перший судить і берегти тебе соборну і єдину. Історії твоєї славу возродить. Колектив з ювілеєм. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, що є в людському житті. І також вітаю, поздоровляю вашого керівника Наталію Миколаївну і вручаю їй цінний подарунок. Шановні ювіляри, учасники зразкового дитячого танцювального колективу «Наталенька», від працівників культури району, прийміть найсердечніші вітання з нагоди сьогоднішнього вашого свята. У житті 20 років – це небагато, а для колективу 20 років – це період становлення, це період утвердження, це період творчого злету, успіхів і перемог. Щастя, здоров'я, добра, і хай оцей легкий танець допомагає нашим дітям йти впевнено, твердо по шляхому життю. Дозволю, шановна Наталія Миколаївна, від відділу культури вручити грамоту районної державної адміністрації за твій особистий вагомий внесок, за ту активну участь у розвитку і пропаганді переробічного мистецтва і з нагоди сьогоднішнього ювілею. Щастя людського, жіночого, материнського. Гордимось, шануємо і любимо. І грошову допомогу. Я ж хочу допомогти, що завжди спонсорами, завжди поряд з колективом були і є наші дорогі батьки, які мають таких талановитих діток. Спасибі вам, батьки! Спасибі вам, шановні! Дай вам Бог здоров'я, щастя, щоб у ваших родинах завжди було світло і тепло, і завжди була відкрита душа і бажання, щоб ваші діти прикрашали любий виступ, любу зустріч із вами на цих мистецьких сценах. Щоб солодко, дітки, вам завжди було. Ми також даруємо вам пам'ятний і мирний торт. Прийміть, будь ласка. Thank you.
участники сьогоднішнього, учасники зразкового дитячого танцювального колективу, буде життєва дорога щасливою, світлою і вишита нашими українськими рушниками. Легкою, щасливою і світлою. Я ще раз повторюю, всього вам самого-самого доброго. Я з хвилюванням хочу також привітати Наталю Миколаївну, керівника танцювального колективу, який вона очолює 20 років, завдяки її старанням, завдяки її сумлінню, енергії, завзятості. Ми сьогодні святкуємо вже 20-річчя цього ансамблю. Я хай вуз не дивиться, поки я поцілую в щоку. Thank you.
Еще повторю,
Gibi derdimiz, dudu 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 dud
Thank you.
ювілеї. Ось і сьогодні у нашої колеги Наталі Миколаївни ювілей. Ювілей її творіння, її наталинки. Наталинці 20. Усі ці 20 років незмінним керівником є Наталія Миколаївна. Його натхненник, його організатор. Що для неї наталинка? Наталинка – це часточка її душі, її життя, її сім'я і її дітки. Дорога Наталія Миколаївна, дорогі дітки, ми всі працівники культури Тягининської сільської ради вітаємо вас 20-річним ювілеєм. Хай буде прихильною до вас доля, ладиться удома і на роботі, не підводить здоров'я і не зраджує удача. Ну і звісно ж багатих спонсорів. Дівчина, дівчина,
вам за вашу працю, за вашу творчість. Також хочу, завдяки вам, ми зараз стоїмо на цій сцені і маємо можливість показати те, чого ви нас навчили, те, чого ми досягли разом з вами. Також хочу вибачитися перед вами за всі негаразди, за весь біль, який ми вам принесли, за всі зірвані репетиції. Вибачте нам, будь ласка, і знайте, що ми завжди вас будемо пам'ятати і завжди з великою любов'ю будемо згадувати ті гучні репетиції, ті виступи, як на місцевій, так і на районній сцені. І сьогоднішній 20-річний ювілей хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, терпіння та нових творчих злетів. І від старшої групи танцювального колективу прийміть, будь ласка, ось цей подарунок. І подарунок для вас звучить цитати. Світлика моя.
моя, реченька моя, ты чистая, да зарезли тут я венок, опущу его. Нашої учасників середньої молодшої танцювальної групи і
батьки, які тут є, і хто присутні в залі. Щиро дякуємо, Наталя Миколаївна. Бажаю вам творчих успіхів. Нехай ще не одне покоління зійде з цієї сцени і буде пам'ятати, що саме перші ази танців саме взяли вони тут. Хочеться, щоб наш дух, наші помисли щодня з нашими хорошими справами міцніли заради процвітання нашого села, нашого району, нашої області, а в цілому і нашої держави. І сьогодні один з таких доробків нашої творчої праці ми бачили на сцені. Адже ті зірочки, які 20 років світили, збиралися, окрилювали ваші досягнення в праці і звеличували на кращі справи. І грамотою обласного центру народної творчості за підписом мого директора Васечка нагороджується колектив. Це найкраще, Наталенко. Я ще чомусь сьогодні, спостерігаючи концерт, прийшла до думки, що напевно село прийдеться швидко перейменувати в Наталенко, тому що всі учасники колективу носять ім'я Наталенко. Особливо перші. Немає України без хліба і солі, як і нема без хліба.